Доброго вечора, 24 лютого на календарі в ефірі програми «Час». Для вас працює Каріна Риган. Сьогодні наші журналісти зібрали інформацію про наступне. Візит заступника міністра освіти і науки України на Закарпатті. Питання та відповіді. Захворювання на рак. Дороговартісне лікування. Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Благодійність на ділі. Ендопротезування колінних суглобів. Унікальна операція. Заступник міністра освіти та науки України сьогодні відвідав Закарпаття. Тема візиту урядовця – фахова передвища освіта на Закарпатті. Єгор Статний зустрівся із викладачами та студентами у ЖНУ в будівлі ректорату і провів брифінг. Про що йшла мова під час зустрічі у сюжеті моїх колег. Про основні аспекти реформування вищої освіти в Україні розповів заступник міністра Єгор Стадний на зустрічі з викладачами і студентами у ЖНУ з 2020 року. Міністерство освіти і науки змінює підхід державного фінансування закладів вищої освіти. Якщо попередня система базувалась виключно на кількості студентів-бюджетників, то зараз державні кошти будуть розподілені між університетами за формулою, дивившись кращими результатами діяльності, отримають більше фінансування. Результати діяльності, в якій ми ділимо дві групи – група якості і група політична. Група якості складається з трьох показників. Два з них вже працюють, один буде запущений у 2021 році. Перший показник – це обсяг надходжень, який університет має від бізнесу на замовлення для дослідження і міжнародних грантів, теж дослідницьких. Міжнародні рейтинги. Якщо університет потрапляє до міжнародного рейтингу, це міжнародна репутація, це робота з іноземними студентами, це міжнародні партнери. Хто входить в міжнародний рейтинг, той отримує збільшене фінансування. І третій показник, який запрацює з 2021 року, це зайнятість випускників. До уваги братимуть не факт роботи за спеціальністю, а застосування рівня кваліфікації вищої освіти випускника. До другої групи показників належить регіональний коефіцієнт, масштаб. Чим більше університет, тим більше фінансування, що стимулює заклади об'єднуватися, а також контингент студентів. На одного студента технічних, технологічних, природничих спеціальностей держава виділяє на 60% більше фінансування, ніж на одного економіста, управлінця, правника, гуманітарні спеціальності і так далі, і так далі. І це є, по-перше, абсолютно справедливо з точки зору витрат, бо технічні спеціальності природничі тягнуть за собою більше витрат, ніж суспільні гуманітарні. А також тут є чіткий економічний стимул вкладатися в технологічні спеціальності. Наступний крок – фінансова автономія університетів. Планують зняти всі обмеження, всі кошти, які матиме виш, тратитиме на статутну діяльність, до прикладу, право на відчуження майна, оренди. Участь у спеціальних підприємствах, університет, інтелектуальна власність плюс бізнес тощо, а також це й автономізація оплати праці, хто краще працює, той і більше зароблятиме. Та вже цього року Ужгородський національний університет отримав майже на 22 мільйони гривень більше, ніж минулого року. Загалом 17 університетів отримали збільшення фінансування на понад 15 мільйонів. Вступники будуть платити на третині спеціальностей, не на всіх, а лише на третині спеціальностей, підвищену ціну на контракт в порівнянні з тим, що вони платять зараз. Держава на сьогоднішній день на одного студента-бюджетника виділяє вдвічі більше, ніж контрактник платить за свій контракт. В екстремальних випадках – втричі більше. Відбувається процедура субсидіювання навчання контрактників за рахунок бюджетних коштів. Тому що контрактники навчаються в тих же самих групах, що й бюджетники. Диплом один і той самий. Торкнулися навчання іноземних студентів. Зокрема, аби їх не втратити, треба розсилати електронні запрошення, уникати зловживань посередників, фальсифікації результатів здачі кроку тощо. Щодо перспектив, то наразі у пошуку міжнародних позик на приблизно 3 мільярди гривень на оновлення обладнання наукових лабораторій та їх сертифікація. Це дасть можливість орієнтуватися на замовлення сусідніх країн і заробляти університетам на цьому кошти. На Свалявщині горів готель. Одну людину врятували, 37 евакуювали. Пожежа сталася сьогодні, 24 лютого зранку, близько 6:44 у селі Сусково на Свалявщині. Як зазначає управління ДСНС України у Закарпатській області, загорання виникло у підсобному приміщенні на другому поверсі. Персонал готелю помітив дим і негайно почав будити постояльців. На місце виїхали свалявські вогнеборці, які продовжили евакуацію з готелю. Загалом на вулицю вивели 37 людей. Одна жінка залишилася зачиненою у номері, розташованому близько
до осередку пожежі. Тож рятувальникам довелося вибити двері у приміщення і винести непритомну відпочивальницю на свіже повітря. Виявилося, що вона отруїлася чадним газом. Лікарі екстреної медичної допомоги привели її до тями і транспортували до реанімаційного відділення Свалявської центральної районної лікарні, йдеться у повідомленні. Вже о 7:25 загорання локалізували, завадивши поширенню вогню через дерев'яні конструкції на горище. Повна ліквідація пожежі тривала до 7:35. Полум'я встигло знищити бойлер, камін, вхідні двері та майно, яке зберігалося у підсобному приміщенні. Причину виникнення вогню та суму завданих збитків встановлюють правоохоронні органи. ДТП на Закарпатті. Зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. Є постраждалі. Аварія сталася сьогодні вранці 24 лютого близько 6:50 у селі Залужжя. Як зазначили в Мукачівському райвідділі поліції, тут зіткнувся рейсовий автобус з сполученням Ужгород-Рахів із вантажівкою «Вольво». За попередньою інформацією, водій вантажівки не впорався із керуванням. Відомо, що в аварії при зіткненні постраждало двоє людей з Рахівщини. Один неповнолітній 2006 року народження та жінка 1996 року народження. Їх забрали до лікарні, водії не постраждали. Сильний вітер і дощ вже наробив біди у Словаччині. У Жилінському краї на дорогу впало кілька бетонних стовпів. Поліція прибула на одну з гірських доріг, де зафіксовано зсув ґрунту. Вітер повалив 4 опори. Наразі кілька доріг є повністю непрохідними. Поліцейські направляють водіїв в об'їзд. Наразі діє попередження по всій території Словаччини. На кількох дорогах зафіксовані повалені дерева. Варто додати, Чехія зафіксувала рекордний порив вітру 223 км на годину, а у Карпатах сильна хуртовина. Снігу навалило більше метра. 3 лютого правоохоронці затримали 23-річного мешканця Кіровоградської області, який намагався незаконно вивезти українок до Словаччини. Затриманий вербував молодих дівчат та у подальшому мав на меті продати їх до будинків розпусти у місто Кошице, де б їх примушували надавати сексуальні послуги. Затримання відбулося на одному із пунктів пропуску Закарпатської області. Зараз злочинці затримано у порядку статті 208 КПК України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Готуються необхідні матеріали для оголошення останньому про підозру та звернення із клопотанням до суду для обрання йому запобіжного заходу. Прокуратурою скеровано до Ужгородського міськрайонного суду клопотання про обрання затриманому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі не менше 1 000 мінімальних заробітних плат. Це близько 2 мільйонів гривень. Триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі Ужгородського відділу поліції. Процесуальне керівництво провадження забезпечують прокурори Ужгородської місцевої прокуратури. Дитячий одяг, сумки та рюкзаки. На КПП Ужгород у чоловіка вилучили одяг. 23 лютого на пункт пропуску заїхав автобус, водій якого обрав зелений коридор. Як зазначає закарпатська митниця Держмитслужби, під час перевірки авто серед особистих речей в ньому було виявлено незадекларовані товари. З автобуса було вилучено 70 штук дитячого та підліткового одягу і 8 сумок та рюкзаків. Митники склали протокол про порушення митних правил, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Найбільше за комунальні платежі сплачують Дніпрі. Далі йдуть Кропивницький та Суми. Найменше платять в Ужгороді і Чернівцях. Про це повідомляє сайт Ліга Бізнес. У рейтингу розраховані нормативні витрати на комунальні послуги однієї сім'ї з трьох осіб, які проживають в квартирі площею 50 квадратних метрів. У квартирі є гаряча, холодна вода, тепло, електроенергія і газ, але відсутні лічильники. У виданні зазначають, що реальні цифри найімовірніше відрізняються від абсолютних результатів, оскільки у кожного домогосподарства завдяки різним лічильникам індивідуальне споживання. З урахуванням усіх платежів, сім'я із трьох осіб, які проживають в Дніпрі без лічильників, може заплатити за комуналку 3466 гривень. Найменше платять в Ужгороді, де без тарифу за опалення і постачання гарячої води комуналка 854 гривні 5 копійок. Однак, як зазначається, реальні комунальні платежі в Ужгороді по заявою місцевих жителів у зимовий період складають 1500-2000 гривень. Благодійній організації Комітет медичної допомоги в Закарпатті 20 років. У фокусі її діяльності – підтримка людей з інвалідністю у соціальній, правовій, освітній та медичній галузях. Основна мета – інтегрувати у суспільство, соціалізувати, а при можливості – працевлаштувати таких людей. Що вдалося зробити за цей час та що у планах, представники організації розказали журналістам на прес-конференції в Ужгороді. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Комітет медичної допомоги в Закарпатті діє вже 20 років. Починали роботу у складі місії Французької гуманітарної асоціації, а з 2000 року продовжили діяльність як благодійна організація, яка активно бере участь у реформуванні державних закладів для людей з інвалідністю та розбудові громадянського суспільства.
Місія розбудови інституцій в державі, щоб вони на кінець запрацювали так, як вони мають працювати, як ми, щоб вони були міцними. Це завжди проекти співпраці з державою. Це ті виклики, де держава, як така махіна бюрократична, не може знайти відповіді. То ми стараємося підкріпити це або новими ідеями, або більш якоюсь експертизою, або якимось ноу-хау. Благодійна організація допомагає у написанні проєктів, оформленні документації, сприяє участі у різних конкурсах, аби залучити фінансові ресурси донорів зі Швейцарії, Німеччини, Чехії та інших країн Євросоюзу. Основними моментами в нашій діяльності це в першу чергу є захист прав осіб з інвалідністю і відповідно все, що включає це питання, тобто як і створення закладу, який 10 років тому ми відкрили в Тячеві, так і за допомогою нашої юристки розробка і напрацювання різних типових положень. Один із успішних пілотних проєктів – соціальний реабілітаційний центр «Парасолька», створений у 2009 році у місті Тячів. Заклад не тільки став домівкою для 25 підопічних з фізичними та психічними вадами, а й дав їм можливість жити повноцінним життям, а декому і працевлаштуватися. Наші пріоритети на найближчі кілька років, щоб відкрити відділення надання комплексних соціальних послуг, де би діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах, їхні сім'ї могли отримати ряд певних послуг, послугу, наприклад, денного догляду. Це ті послуги, які передбачені новим законодавством, які є базовими, які би мали бути створені в громаді, тобто людина мала би мати доступ до них. Послугу тимчасового перепочинку для батьків дитини з інвалідністю, консультування, інформування, соціальну адаптацію, інтеграцію, тобто їх там є 17. Це стане прикладом для створення подібних центрів у інших громадах краю. Також комітет опікується Фільшанським дитячим будинком-інтернатом. Крім соціальної, юридичної, медичної та освітньої підтримки людей з інвалідністю, організація допомагає біженцям, мігрантам, внутрішньо переміщеним особам, а також співпрацює з УЖНУ у напрямку забезпечення кваліфікованими кадрами. В Ужгороді у медичному центрі «Діамед» вперше провели ендопротезування колінних суглобів. Тут вже прооперували перших трьох пацієнток. Побували на унікальній операції наші журналісти. Анна Іванівна – одна з перших пацієнток, які в медичному центрі «Діамед» провели ендопротезування колінного суглобу. Жінка каже, почуває себе добре навіть без знеболювального. Сподівається, що незабаром нарешті зможе жити повноцінним життям. Просипалися суставчики на колінові, допустила так, що мусив було різати, бо вже не вирвало ходити, вже не ближайше було. Вже мало можу нагадати, а вечором ми принесуть лангетку і ми повинні на ногу ставали. Я не хочу це заліжувати, я хочу йти додому, до діда. Якщо ендопротезування кульшових суглобів в медичному центрі «Діамед» проводили вже систематично, то заміну колінних провели вперше. Всі три пацієнтки жінки, да, старше 65 років, тому що ці вікові зміни, так, старіння суглобів – це переважно люди за 50. Всі пацієнти до цього досить тривалий термін лікувалися консервативно, понад 10 років. І медикаментозно, і ін'єкції в суглоб гіалуронової кислоти, навіть гормональні препарати для зняття больового синдрому. Але всіх трьох пацієнтів почала наростати деформація і нестабільність колінного суглобу. Лікарі кажуть, якщо на початковій стадії артроз лікують консервативно, то вже на пізніх рекомендовано ендопротезування. Сучасна медицина дає можливість замінити зношений або травмований суглоб штучним. Лише після його заміни пацієнт зможе знову жити повноцінно. Якщо це вже третя-четверта стадія і є вже нестабільність в колінному суглобі, є обмеження рухів, то, звичайно, це вже є показ до оперативного лікування. Це єдиний метод, який реально покращить якість життя пацієнта, відновить опору нижньої кінцівки. В нашому центрі ми виконуємо протезування кульшових колінних суглобів самими якісними протезами. В даному випадку сьогодні всіх цих пацієнтів ми використали систему «Мікропорт», це американський, один з світових лідерів. Зазвичай операція із заміни суглоба триває годину-півтори, але при складному протезуванні вона може зайняти і кілька годин. Суть операції – це ми знімаємо залишки хряща, фактично вже, сама суть артрозу – це руйнація хряща, але все рівно на ненавантажувальних поверхнях стегнової і великомілкової кістки є залишки хряща, то ми знімаємо
цей і ставимо титанові імпланти на феморальний компонент, тобто стеновий, тібіальний великомілковий і поліетиленовий вкладиш між цим, щоб була гарні рухи у суглобі. Після операції пацієнт розробляє суглоб під наглядом лікарів. Вже наступного дня зможе підвестись на ноги і приблизно через місяць зможе ходити вже без милиць. Відео, на якому діти гуляють на даху недобудованої багатоповерхівки, відзняв Олександр Харитонов. Як зазначає очевидець, незважаючи на те, що недобудована будівля огороджена парканом, діти все рівно влаштовують небезпечні ігри на даху. Панельна п'ятиповерхівка, яка стала майданчиком розваг для підлітків, знаходиться у мікрорайоні між вулицями Івана Франка та Мукачівської. Ці недобудови манять до себе дітей та підлітків, які наражають себе на смертельну небезпеку. Надійної огорожі навколо нема, ту, що час по часу встановлюють, невдовзі хтось розбирає. На Виноградівщині посеред полів виникають стихійні сміттєзвалища. Здається, що Виноградівський район не омине екологічної катастрофи. Фотографії масштабного сміттєзвалища опублікував у соціальній мережі Facebook Олександр Онисько. Така от картина спостерігається у селі Сасово. Мешканці села вже у коментарях пишуть, що у селі майже повсюди проблеми із сміттям, і це не поодинокий випадок. Про хакерську атаку повідомила прес-служба управління ДСНС України у Закарпатській області на сторінці відомства у Фейсбуку. 23 лютого на сторінці у ДСНС Закарпатській області у Фейсбуку з'явився пост привітання із 23 лютого. У прес-службі зазначають, що повідомлення із привітанням чоловіків із 23 лютого, яке було опубліковане на сторінці у ДСНС у Закарпатській області, фейкове. Шановні підписники сторінки, прес-служба управління повідомляє вам про те, що нашу сторінку було атаковано. Наразі ми приймаємо необхідних заходів, щоб припинити розповсюдження неправдивої інформації із нашої сторінки, йдеться у повідомленні. Нове освітлення, яскраві малюнки на стінах, радість в очах та усмішка на дитячих обличчях. Днями в онкогематологічному відділенні Закарпатської ОДЛ благодійники влаштували справжнє свято. Більше про захід, волонтерську допомогу, подарунки і не тільки, розкаже Ярина Марків. Проблема онкохворих дітей та їх лікування є актуальною у нашій країні. Щорічно близько тисячі маленьких українців діагностують рак. Закарпаття не виняток, і статистика й тут невтішна. Близько 30-40 дітей щороку виявляють злоякісні новоутворення. І здебільшого їх діагностують не при планових перевірках, а при скаргах на самопочуття. Лікування, звісно ж, є дороговартісним. І далеко не все компенсовує держава. Один час була програма «Дитяча онкологія», і держава, в принципі, на 80% забезпечувала препаратами систему дитячої онкології, дитячої гематології, що стосується злоякісних захворювань. На сьогоднішній день воно трохи все гірше і нема поки офіційної програми. Ну, як приклад, ми за 2018 рік, те, що ми мали використати препарати, ми ще не всі отримали. А за 19-й рік тим більше. Однак світ не без добрих людей. Фінансово сприяють лікуванню дітей, що зустрілися з небезпечною недугою, волонтери. І допомога їх заключається не лише в купівлі препаратів. Небайдужі люди працюють над покращенням умов лікарень. Зокрема, працівники та пацієнти онкогематологічного відділення Закарпатської ОДЛ вже неодноразово відчули підтримку і допомогу благодійників. Днями волонтери провели тут акцію. Наша мета не тільки привернути увагу небайдужих до такої сучасної проблеми, як дитяча онкологія, а й зробити діткам свято, подарувати їм радість, посмішку. Мак почався з того, що в відділення прийшли два хлопця, благодійники, і запропонували лікарям зробити ремонт в двох палатах. Я, на жаль, не знаю їх прізвищ. І з того все почалось. А вже ми потім приєдналися, знайшли знайомих в Фейсбуці, дівчат-художниць. Ми зробили косметичний ремонт, поміняли сантехніку в палатах. І дівчата-художниці роблять дитячі, веселі, яскраві малюнки на стінах. В Фейсбуці Оля Лукач кинула такий клич. Я побачила, не дуже багато відгуків було, якось воно мене так зачепило, я зразу до неї перезвонила, і ми домовилися, прийшла, малюємо. Ну, тут конкретно будуть овечки, вони будуть гратися і ловити метеликів. Ну, щось таке, нейтральна тема для дітей, веселенька. Веселіше дітям, да, нормально сталося, свіжий воздух сталося, таке нормальне, да.
Радно діти, да, раді, бо тут місяці прибуваємо і раді. Ми провели над кожною кроваткою брах, поставили, щоб було удобно, щоб було удобно, щоб медсестри не полили в цілому в цілій кімнаті світло. Просто коло кожного ліжка, ну, в кого капається. Був дуже добрий спонсор, який нам надав ці раковини, умивальники, і ми поміняли вже в трьох палатах, бо там були лише, ну, тазики такі. За словами лікаря-онколога Петра Кушніра, саме завдяки допомозі благодійників у онкогематологічному відділенні є не лише веселі стіни, а й нове освітлення, сантехніка, гаряча вода, розхідні матеріали. Вони допомагають нам у придбанні миючих засобів, тому що, на жаль, лікарня не може закупити це все. Вони закуповують препарати, які от треба дитині терміново, де їх взяти. Ми можемо домовитися з аптекою, вони оплачують ці рахунки, причому і розходні матеріали, там кістково-мозокові ігли. Ну, дуже велика допомога, і я щиро вдячний їм, до землі вклоняюся, що є люди, які, для яких чужа біль не є чужою. Окрім цього, кожен маленький пацієнт в рамках акції отримав особистий подарунок – іграшки та солоденьке. І на сам кінець хочеться додати, що волонтерки пані Ольга та пані Сніжана вже офіційно відкрили благодійний фонд «Я мрію жити». Жінки спонукають всіх небайдужих долучитися до доброї справи. Тепер ви можете підписатися на одноіменну групу «Я мрію жити» у Фейсбуці та в будь-яку хвилину фінансово допомогти маленьким борцям за життя, здійснивши грошовий переказ на рахунок фонду, який ви зараз бачите на екрані. Доведіть, що чужа біда не є для вас чужою. В Ужгороді зусиллями волонтерів побудували 18 вольєрів для безпритульних тварин. Волонтери майстрували вчора вольєри для безпритульних. Захід організовували учасники закарпатського осередку програми «Будуємо Україну разом». Притулок, в якому розмістять вольєри, знаходиться у селі Барвінок Ужгородського району. Загалом до будівництва вольєрів долучилися 18 волонтерів, каже організатор Павло Прижигоцький. За його словами, працюватимуть волонтери 2 дні. За словами організатора, після робіт тут буде працювати притулок для котів та собак. Очолюватиме його Ужгородка Ірина Мандрик, засновниця благодійної організації «Кожен має другий шанс». За словами Ірини Мандрик, перших 5 собак привезуть у притулок сьогодні. Зараз собаки знаходяться на перетримці. Таким повідомленням завершую випуск новин. Вже завтра дізнаєтеся про наступне. Децентралізаційна реформа, об'єднання громад, наслідки негоди, руйнівний вітер. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Бувайте!